презентувала проект «Дослідження морально-етичних норм та гендерних питань у сучасних регіональних медіа» Тернопільська обласна асоціація жінок. Проект має дві мети. Перша – дослідити, наскільки жінки впливають на якість сучасного медіапростору, адже, на думку організаторів, жінки більш схильні до позитивних новин. Друга мета – збільшити різноманітність інформації за допомогою співпраці ЗМІ та громадських організацій. Сьогодні всім відомо, що інформаційний простір загалом в Україні він є дуже неоднозначний, і на сьогодні експертне середовище занепокоєне рівнем, ну скажімо так, негативної інформації, яка має місце в інформаційних блоках, на інтернет-ресурсах. На нашу думку, це питання ми маємо дослідити в контексті, яким же чином жінки презентовані в сучасній журналістиці. Проект працюватиме півроку. В його рамках організовуватимуть інформаційно-навчальні заходи, тренінги, онлайн-дебати, а також моніторитимуть засоби масової інформації Тернопільщини. Працюватимуть за основними трьома критеріями – емоційне забарвлення поданої інформації, гендерний аспект та оцінка якості. В рамках цього проекту пропонується там проводити різні інформаційно-навчальні заходи, де представники мас-медіа зможуть пояснити, що їм потрібно, в якій формі їм подавати, а представники громадських організацій навчаться, як це робити. Для того, щоб відповідно якось моніторити, як ми досягаємо, рухаємось правильно чи неправильно до цих цілей, буде проводитись моніторинг засобів масової інформації. Читач все-таки хоче читати позитивні новини. І неважно, чи це є новина місцевого значення, чи українського, чи світового, але читач хоче позитиву. На жаль, наші телеканали, маю на увазі центральні телеканали, ну, мені прикро, так? Але коли ти включаєш їх, ти бачиш новину, починається вбивство, то. Очікуваний результат цього проекту, кажуть організатори, збільшення позитивної інформації як в інтернеті, так і на телебаченні та у друкованих ЗМІ. Лише взявши за основу інформації позитив, українське суспільство буде відображене об'єктивно, переконані експерти проекту.